Російські кораблі тікають із порту Бердянська, зміна тактики у Бахмуті і повна ревізія усіх укриттів в Україні. Про головні події 464-го дня Великої війни у підсумковому випуску ТСН в марафоні «Єдині новини» працює канал 1+1. Вітаю вас, незламні українці. Битва за Донбас. Наша задача їм не дати пройти далі. Куди ворог направив свої гармати після Бахмута? Найголовніше – зі Східного фронту. Укриття під замком. І отут висить теж добротний замочок. Що треба зробити, аби бомбосховища були не тільки на карті, але й на ділі? Хто за це відповідає? І чому за понад рік війни ця проблема досі існує? Темрява чи нові тарифи? Наступної зими ми не будемо без світла. Наскільки подорожчали платіжки за світло? І чи врятують більші ціни від графіків відімкнень взимку? Окупанти зупинили наступальні дії у районі Бахмута. Про це у своєму телеграм-каналі інформує заступниця міністра оборони Ганна Малєр. За її словами, ворог замінює вагнерівців на регулярні війська і далі нещадно обстрілює Бахмут із артилерії. Під час затяжного шторму міста гармат стягнули рекордну кількість, і тепер деяку техніку можуть відправляти на інші ділянки фронту. Про такі ротації у силах ворога в районі Бахмута раніше повідомляв і секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. За його даними, росіяни нині концентруються на трьох інших ділянках фронту. Які саме це локації, Данілов не повідомляв. Водночас посилення військового потенціалу ворога наші військові вже відчувають у районі Горлівки. В українському селищі Нью-Йорк у Бахмутській громаді почастішали ворожі обстріли із артилерії та мінометів. Там окупанти застосовують реактивні системи залпового вогню і регулярно кидають на селище авіабомби. А також цілеспрямовано обстрілюють машини цивільних і намагаються малими групами висуватися вперед. Детальніше у репортажі з українського Нью-Йорка кореспондента ТСН Івана Петричака. Звуки вибухів ширяться українським Нью-Йорком кожні кілька хвилин. Росіяни тут вже зруйнували автовокзал, побили заправки, потрощили магазини. Окупанти обстрілюють селище ствольною артилерією, гатять мінометами. Періодично з окупованої Горлівки відряджають сюди бомбитися авіацію. Тут вже до фаталізму дійшло. Що буде, то буде. Ситуацію ускладнює особливість місцевості. Селище знаходиться в низині, поруч окуповані терикони. Відкриті ділянки доріг, як ця, росіяни прострілюють з протитанкових ракетних комплексів, тому їхати тут потрібно максимально швидко. Днями так загинули двоє цивільних. Їхня згоріла машина досі стоїть тут посеред дороги. Противник поцілив її протитанковою ракетою он з тієї височини. Своє криваве полювання на мирне населення окупанти навіть не приховують. Усе зняли на відео і виклали в мережу. Лінія зіткнення в районі Нью-Йорка вже давно суттєво не рухається. Поруч окупована Горлівка і війна тут здебільшого позиційна. Поступила команда до бою. Так сказано, на чотирьох поруках. Чотири. Так, це буде далеко. Побитими, заклеєними пластирем пальцями Юрій готує окупантам мінометний снаряд. З власного досвіду оборони Бахмута боєць знає, 120-й калібр – то найдієвіший спосіб, бодай на якийсь час, вгамувати ворога. Ну як було, війна як війна. Постійні наступи, постійне відбивання наступу. Малими групами час від часу той висувається в бік нашої піхоти і намагається промацати слабкі місця. Ворога треба відсікати. Кожен день. Позиції противника на підступах до селища щойно засікли наші безпілотники. Мінометникам передають по рації. Приціл 741, код 0183. Розрахунок хутко налаштовується. Мося, я стіпильно готовий працювати. По ворогові відкривають вогонь. Постріл! Першим пострілом 200-кілограмовий міномет розкидає довкола себе шматки фронтового болота. Після дощів віддача закопує його у землю сильніше звичайного. Півторатонний удар платив в землю. По суті, 3-4 вистріла, він вже лягає рівно з землею, навіть трошки нижче землі. Щоразу бійці відкидають багнюку лопатами. Дитя, хорош, достатньо. Вводять поправки. Готовий далі працювати. Вогонь. Постріл! Постріл!
На обличчя хлопців з'являється посмішка. Вони знищили противнику черговий спостережний пункт. Це було чітко. Кайф трохи ловиш. Да, що ти не просто так тут. Мінімальні кроки, але до перемоги поближче. Після досвіду у Бахмуті на цьому напрямку фронту війна бійців вже не так лякає. Тут ще якась є життя, є. А там навіть птахи не літають. Командир дає наказ маскуватися. В найближчі хвилини цей розрахунок з повітря вистежуватимуть ворожі дрони. І саме за стріляниною у відповідь мінометники часто і оцінюють якість своєї роботи. Так, якщо відповідь пішла, значить ми спрацювали дуже добре. Якщо не відповідають, ну то або немає чим, або немає кому. Там, напевно, таке буває. Трошки працюємо. За 9 місяців боєць на псевдосліпий вже встиг отримати контузію і після шпиталю повернутися назад. Був мобілізований захищати Україну. Попрацювавши, бійці обслуговують зброю, підвозять і підносять боєприпаси. Активність ворога на Горлівському напрямку останніми тижнями збільшується. Наймовірніше, російська зброя, яку ЗСУ не добили у Бахмуті, тепер переправляється на інші ділянки фронту. Частіше почала працювати як ствольна артилерія, реактивна артилерія і авіація. Кожного дня бувають перестрілки між вогневими позиціями та противником, тому наша задача їм не дати. Лише завдавши ворогові непоправних втрат, можна розраховувати на перемогу, кажуть тут, в українському Нью-Йорку, і працюють над цим. Постріл! З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Перфілов. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. Поранені, зруйновані будинки та авто. Росіяни цієї ночі знову атакували столицю безпілотниками та балістичними ракетами. Спочатку ворог намагався виснажити нашу ППО шахедами, але 21 дрон камікадзе вдалося знищити. Під час другої хвилі, близько третьої ночі, нашим захисникам довелося збивати уже крилаті ракети Х-101, Х-555. Жодна із 15 так і не долетіла до своєї цілі. Щоправда, уламки впали на приватні садиби, пошкодили будівлі і машини, поранило двох людей, серед яких дитина. У Генштабі Збройних сил попереджають, загроза подальших обстрілів так само залишається високою, тож людей просять не ігнорувати сигналу тривоги. Страшну ніч пережила столиця і напередодні. Кореспондентка ТСН Вікторія Ковцун нині перебуває там, де уламками російської ракети було вбито трьох людей і серед них дитину. І сталося це просто біля укриття, яке виявилося зачиненим. Віко, що відбувається нині на місці трагедії? Чи доступне це сховище для мешканців найближчих будинків бодай нині? Так, доброго вечора, Алло. Ну, я скажу, що слідчі дії тут на місці завершили ще напередодні, втім, частина території поліклініки досі лишається закритою обмежувальними стрічками. Але сьогодні тут дуже добре можна побачити, якої сили була вибухова хвиля, адже уламок Іскандера впав просто на подвір'я і утворив ось таку велику, щонайменше трьохметрову вирву, а буквально за кілька кроків від неї якраз і загинули люди, які намагалися потрапити у зачинене укриття. Це 9-річна Вікторія, її мама Ольга та 30-річна Наталя, яка закрила собою свою доньку. І знаєте, я скажу, що ми працюємо тут уже другий день. І вчора, і сьогодні вранці, і сьогодні по обіді, попри те, що кілька годин йшов у столиці сильний дощ, сюди постійно, що кілька хвилин, приходять люди. Вони приносять цукерки, вони приносять іграшки, вони приносять квіти, аби так вшанувати пам'ять загиблих. Щодо самої поліклініки, то вона, її стіни вціліли, вона позбавилася вікон. Щоправда, дверей та підвіконників також немає, але цілими лишились металеві решітки у вікнах на першому поверсі. І також я скажу, що не постраждало і тоді зачинене бомбосховище. Зараз на цю хвилину до нього пускають. У приміщенні знаходиться охоронець через сам стан поліклініки, але цілодобово укриття знаходиться відкрите. Ну і я нагадаю, що напередодні, крім влучання тут, постраждали також ще дві школи, один дитячий садочок, дільничний відділок поліції та кілька будинків поруч. Усі вони здебільшого втратили вікна, але уже сьогодні значна частина з них закрила їх плівкою. Люди написали заяви до поліції про відшкодування і чекають на нові вікна, ну а школи досі знаходяться на дистанційному навчанні. Ось така інформація у мене на зараз. Ну, а щодо тих, кого
ця трагедія позбавила життя щодо її наслідків та розслідування службової недбалості. Пропоную подивитися у сюжеті. Ти стоїш і думаєш, ну ні. Ну, не може так статися саме зараз, саме коли мені не відкрили укриття. Секунда, я моргаю, в мене дзвін в ухах, я лежу просто і вважаю, що своїм тілом я там вибилась з тої склопакет. Єлизавета згадує ніч напередодні. У день захисту дітей росіяни випустили по Києву 10 іскандерів. Їх збили, але уламки впали у різних районах столиці, і один з них влучив у ногу дівчини. Я просто відкриваю очі, підіймаюся. Я бачу, чую свого хлопця, що він живий. Її хлопець переніс вже 2 операції. Найбільше постраждало обличчя. Сусідку Єлизавети Іліну теж прооперували, але уламки з її тіла поки дістати не можуть. Он внутрі все обжигає, і тому вважається, ну, як би, тяжеловата рана. Зрив, іскри, і я полетіла назад. Стан їх на сьогоднішній момент середнього ступеню тяжкості. Це така золота середина. Бойові травми, вони дуже непередбачувані. Усі, хто нині перебуває у лікарні, були біля поліклініки і намагалися потрапити до укриття. 3 людей – 2 жінок та 9-річну дівчинку – врятувати не вдалося. Вони загинули на місці. Ось тут і був епіцентр вибуху. На його місці утворилась 3-метрова вирва. А буквально за кілька метрів звідси і загинули люди, які намагалися потрапити до укриття. Це 9-річна Вікторія з мамою Олею та 33-річна Наталія, яка закрила собою 9-річну доньку. Ще не знаю. Я їй сказав, що все добре, і відвів до вас. Дуже важко, чесно. Щоб ви розуміли, не просто так стукали. Жінки панічно стукали, вже взривались над ними, стукали, і ніхто їм не відкрив. Під час удару Ярослав з іншого боку поліклініки намагався знайти охоронця, аби він відчинив укриття і родина могла сховатися. Та коли зрештою його знайшов, то й спав. Вже коли зірвалося, я зайшов всередину, я його вже знайшов там. Вже було пізно, але вже, знаєте, емоції були. Вже не міг я його там оставити. Я його підняв. Хочу, щоб всі знали, що було закрито, що люди постраждали. Тому що було закрито, тому що люди стукали туди, вони виносили, вони просились, по суті. Вони могли будь зараз ходити по вулиці, їсти морозиво. Мешканці будинків поруч розповіли, під час нічних тривог це укриття було закрите не вперше. Кажуть, зверталися і до місцевої влади, і до керівництва поліклініки. Втім, представники і районної, і міської влади переконані, скарг на це укриття не надходило. По цьому укриттю до нас жалоб від мешканців не поступало. Головврач каже про те, що сховище працює, охоронець, він відкриває центральний вход і надає доступ мешканців до цього сховища. Остання перевірка була цього укриття? Я зараз не готовий сказати. Слідство буде узнавати, чи було воно зачинене. Що воно? Не було видно всім, було, що воно було зачинене. Ви послухайте, я на відео бачила своїми очима. Невістки немає, дитинки немає, жіночки ще одної немає. Люди в лікарні. Прокуратура розслідує загибель людей та розпочала кримінальне провадження. Уже провели обшуки в районній та міській адміністраціях, а напередодні затримали 4 підозрюваних. Це 70-річний охоронець, керівниця та перший заступник поліклініки, а також перший заступник голови Деснянської райдержадміністрації. На ситуацію вже відреагував і президент України Володимир Зеленський. Мої співчуття рідним і близьким тих, чиє життя забрала Росія. Забрали російські ударення. Укриття мають бути доступними. Ніколи більше не має повторитися ситуація, коли люди прийшли в укриття, а укриття зачинене. Це обов'язок представників місцевої влади. І якщо обов'язок на місцях не виконується, це прямий обов'язок правоохоронців – притягати до відповідальності. На місце трагедії другий день люди несуть десятки дитячих іграшок, а одна з подруг загиблої Вікторії написала листа з різних сторін поліклініки, аби вшанувати пам'ять загиблих, залишають квіти. Вшанувати загиблих і цю дитинку, яка загинула, це просто, ну, це не можна просто витримати. Царство їм небесне. А тим нелюдям нема місця на цій землі. Нема. Вікторія Ковцун, Віталій Афанасієнко, Геннадій Шульга, Володимир Парахонський та Андрій Хлус, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини. Вся команда ТСН також щиро співчуває обом сім'ям, які втратили своїх рідних у ту страшну для Києва ніч на 1 червня.
Ця біда приголомшила всю Україну. І не випадково тема укриттів стала головною і на ставці Верховного Головнокомандувача. Президент Зеленський доручив провести повну ревізію всіх захисних споруд Києва та України. Дав на це 10 днів. За столицю відповідатиме міністр стратегічної галузі промисловості Олександр Камишин, а от міністр внутрішніх справ Ігор Клименко буде стежити за перевірками по всій Україні. Телевізійна служба новин зі свого боку ще два тижні тому повідомляла про результати громадського моніторингу, який проводили у кількох українських містах, зокрема в Києві, згідно з яким половина укриттів чи бомбосховищ під час повітряних тривог були зачинені. А столична влада у відповідь заявляла, що порушення не мають системного характеру. Проблему тоді вивчав кореспондент ТСН Ігор Бондаренко, і цими днями він продовжив свої перевірки. Зараз Ігор з нами на прямому зв'язку. Ігоре, бачу, наразі ти там, де і два тижні тому перевіряв укриття на відкритість, і там було зачинено. Як зараз? Що змінилося? Вітаю. Алло, дійсно, два тижні тому ми досліджували тему закритих укриттів. Тоді, два тижні тому, в соціальних мережах кияни масово скаржилися на закриті укриття. Що змінилося відтоді? Я підрахував, що за останні 14 днів українське ППО збило 79 російських ракет та 256 іранських шахедів. Головне в цій статистиці те, що з'явилися ракети з балістичною траєкторією руху. Це означає, що підльот до цілі зменшився в рази, а часу для того, щоб сховатися, у нас залишається лише до 10 хвилин. Це означає, що тема відкритих укриттів важлива, як ніколи, життєво важлива. І я так дійсно біля того самого укриття, що два тижні тому, от як на мене, нічого не змінилося відтоді саме для цього укриття. Тут ми можемо побачити все ту ж решітку, все той же замок, ну і якийсь крам, який заважає йти до сходів, сам підвал. Це не показове укриття, тому що після цього трагічного випадку, де загинули люди під час закритого бомбосховища, відкритих укриттів стало дійсно більше. Але тепер ми маємо можливість скаржитися на такі укриття не лише на 101 і 102, але ще й за допомогою мобільного додатку «Київ цифровий». Він сьогодні оновився, там з'явилася мапа укриттів, і там можна тегнути укриття, яке вам не подобається, і написати скаргу. Це означає, що в онлайн-режимі, ну я так сподіваюся, місцева влада буде швидше реагувати. Про ці новації і не тільки у нашому сюжеті. Сейчас была тревога, эта дверь опять закрыта была по указке какого-то инженера. И вот тут весь тоже добротный замочек. Після трагедії в Деснянському районі соціальні мережі знову заполонили відео закритих укриттів. Укриття зачинено. Звучить тривога. Потрібно збігати вже. Олена Іванівна у свої 60+, кволенько спускається по сходах того самого будинку, який засвітився в мережі. Представте, бігти в ЖЕК, щоб взяти ключі, та там тебе 100 раз приклоцте. Той самий підвал вже за кілька годин після розголосу відчинений навстіж. Пані Олена спускалася сюди лише на початку повномасштабного вторгнення. Зараз не ходить. Воно все ж чесно було закрите. Я це іду і дивлюся, думаю, ну як це так, закрите і закрите. Тому думаю, що воно закрите, та й не може, і не спускаємося, а треба. Місцеві скаржаться, почали зачиняти укриття, бо побоюються викрадення лічильників, а без Хатченки постійно влаштовують безлад, тому вирішили робити дублікати ключів. Можна було пойти в наш ЖЕК, під залог паспорта взяти ключі, зробити копію. І щоб ключ хранився у зацікавленої особи, і коли тривога, лякотна, дитина, дитина і інше, він може, будь ласка, спуститися. Але він тоді несе відповідальність за оборудовання, яке знаходиться в укритті. На зачинене укриття у цій багатоповерхівці теж неодноразово скаржилися ще два тижні тому. Сьогодні тут день відкритих дверей, вімкнене світло і жодних відвідувачів. Відсутність елементарних умов та будівельне сміття на вході натякає, сховище готують до ремонту. Проте підвал і далі працюватиме
як укриття, запевняють комунальники. Я як керівник, я от зараз об'їжджаю, щоб воно було все відкрите. Ага. Враховуючи дану ситуацію, яка була у місті Києві, у мене їх знаходиться 12. Я зараз об'їжджаю і дивлюся, щоб не було ніяких питань. Щоб не було ніяких питань, київська влада із новою силою кинулась перевірками по укриттям. Замки на дверях власники ключів пояснюють боротьбою за чистоту. Там були бомжі, тому і почали його закривати. Раніше воно було все время відкрите. Всі укриття та бомбосховища столиці мають бути відчинені цілодобово, вирішили в мерії. Час підльоту балістичних ракет рахують хвилинами, а тому немає коли шукати відповідальних за ключі. Ухвалене рішення про цілодобовий доступ до укриттів обов'язково до виконання всім установам і закладам. Обов'язково до контролю кожного. Всім відповідальним службам. На ставці Верховного головнокомандувача жорстко відреагували на загибель людей біля зачиненого бомбосховища. Президент Зеленський доручив провести повну ревізію всіх захисних споруд Києва та всієї України за 10 днів. Ніколи більше не має повторитись ситуація, як цієї ночі у Києві, коли люди прийшли в укриття, а укриття зачинене. Це обов'язок представників місцевої влади, дуже конкретний обов'язок – забезпечити наявність і доступність укриттів цілодобово. У мерії запрошують киян долучатися до контролю за доступом укриттів. Всі небайдужі можуть стати інспекторами громадського контролю, звернувшись до департаменту муніципальної безпеки. Також у додатку «Київ цифровий» від сьогодні з'явилась можливість поскаржитися на зачинене сховище, його відсутність або неналежні умови. Столичні депутати планують звернутися до парламенту щодо встановлення відповідальності за недопуск людей та неналежну роботу укриттів. Ігор Бондаренко, Іван Головач, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Ну і в цій ситуації дуже важливо, щоб бомбосховища і укриття були не тільки на карті, але й на ділі. Тому столичній міській адміністрації варто звернути увагу на карту, що висить на їхньому офіційному сайті. Ось така. Я спробувала оцінити за нею кількість укриттів у своєму мікрорайоні і виявила, що оця величезна кількість значків позначає що завгодно – школи, ресторани, магазини. Але це зовсім не означає, що там є де заховатися від снарядів і ракет. Точніше, ось така карта на сайті КМДА дезінформацією. Сьогодні у Київській міській адміністрації повідомили, що в міському застосунку «Київ цифровий» з'явилася офлайн-мапа бомбосховищ, а також можливість повідомити про зачинене або недоступне укриття. Я перевірила і цю карту. І побачила, що в нашому мікрорайоні там позначені переважно школи, які, звісно, укриття мусять мати, якщо працюють офлайн. Але як потрапити до них під час повітряної тривоги в день, скажімо, коли ці укриття вщерть заповнені дітьми і персоналом? Чи вистачить місць? Яку пораду може дати влада у цій ситуації, маю нагоду запитати заступника міністра освіти і водночас депутата Київради Андрія Вітренка. Він на прямому зв'язку з нами. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні. Героям слава. Ну і порадьте, то що робити директору школи в такій конкретній ситуації? Він відповідає за безпеку учнів школи. Туди взагалі намагаються сторонніх людей не пускати. Місця в укритті, як правило, мало. Чи можна вважати ось такі шкільні укриття порятунком для всього мікрорайону? І це проблема не тільки Києва. Ваша думка? Дякую вам за запитання. Я впевнений, що школи як території безпеки можуть стати укриттями для всіх мешканців мікрорайону. Єдине, що якщо це стосується міста Києва, то наразі шкільний рік зараз у нас триває до 16 червня. Я би рекомендував би трудовим колективам шкіл на своїх педагогічних радах прийняти рішення про переведення навчання в систему в режим онлайн для того, щоб його завершити до 16 числа. А в цей самий час для того, щоб розвантажити укриття, які знаходяться у школах, і не заводити туди діточок, які там навчаються під час повітряної тривоги, якщо вона така стає, то можна використовувати для всіх мешканців мікрорайону, які поруч. Ну і, звісно ж, необхідно надавати завдання міській владі, контролювати з боку громадян і громадських організацій щодо облаштування відповідних укриттів саме в житлових будинках, там, де це є можливість. Так, думаю, що директори шкіл зараз уважно вас слухають. Ну і мер столиці Віталій Кличко повідомив, що починаючи із минулого року на облаштування укриттів у Києві виділив із міського бюджету загалом 1,2 мільярда гривень. Результат використання, як визнає він сам, незадовільний. Чи будуть депутати Київради, до яких належите і ви, також перевіряти, на що пішли ці гроші і чому досі така проблема з укриттями?
Абсолютно і безумовно ми будемо це робити. Ми будемо злаштовувати депутатський контроль. Я, як голова комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, вже запросив на засідання нашої комісії балансоутримувачів укриттів та головних розпорядників бюджетних коштів для того, щоб вони надали звіт, як використовуються ці кошти і коли будуть зроблені всі укриття, і чому вони були зачинені в той період. Окремо ми ініціювали додаткову сесію Київської міської ради для того, щоб розібратися в цій ситуації і знайти адекватні відповіді на всі питання, які зараз турбують киян. Окремо хочу сказати, що будемо робити і інфографіку, яка буде в режимі реального часу повідомляти, як використовуються кошти Київської міської громади. І хочу сказати, що вже є і чат-бот, який ми створили, який називається «Київські укриття», там, де можна повідомити, які укриття закриті, для того, щоб було відповідне депутатське реагування. Дякую. Так, головне, щоб це реагування було швидким. Ну і запитання до вас, як до заступника міністра освіти. Торік у вересні ви повідомляли, що укриття мають тільки 60% діючих шкіл в Україні. Чого нам чекати на початку цього нового навчального року? Можна очікувати, що влітку почнеться швидкісне зведення цих укриттів для шкіл, щоб більше дітей могли вчитися офлайн чи ні? Я впевнений, що ми маємо все зробити для того, щоб 100% шкіл були обладнані укриттями. Наразі станом на сьогодні 75% закладів загальної середньої освіти обладнані укриттями. Що зробив уряд? Уряд виділив 1,5 мільярда гривень для того, щоб освітні субвенції територіальним громадам, для того, щоб облаштувати укриття протягом цього до закінчення цього року, а програму «Максимум» до початку нового навчального року. І впевнений, що якраз зараз, коли будуть літні канікули, є той самий час для того, щоб ці укриття зробити, облаштувати, і щоб наші діточки були в безпеці і знаходилися в безпеці під час освітнього процесу, і всі здобувачі, скажімо так, освіти і учасники освітнього процесу також були в безпеці. Дякую. Дякую вам. Так, час є. Головне його не втратити. Спасибі вам за включення у марафон. Проблема з укриттями, як бачимо, дуже серйозна. Мусимо зробити все, щоб зберегти наших дітей. Заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко був на зв'язку з нами. Дякую, пане Андрію. Дякую. Тим часом Молдова стала центром Європи, нехай і на один день. Саміт європейської співдружності, який там проходив, помітно змістив фокус у бік безпекової після останнього російського ракетного удару по Україні. Уперше в історії до Кишинева з'їхалася аж така кількість учасників – майже півсотні лідерів європейських держав. На відміну від офіційних зустрічей Євросоюзу, цей формат радше про неформальну дискусію. Про всі подробиці облаштування і наслідків саміту розпитаємо кореспондентку ТСН Яну Слісарчук. Вона зараз у Кишиневі. Яночка, вітаю. Отже, розказуй, як готувалися і як пройшла ця подія? Алло, вітаю. Почну з того, що організатори для проведення саміту обрали дійсно дуже символічне місце. Аби зрозуміти, наскільки це красномовна географія, я прошу зараз показати карту, на якій видно, що селище Вольбуака, в якій знаходиться винарня Кастельмімі, де і, власне, відбувався саміт, знаходиться в 20 кілометрах від кордону з Україною і в 10 кілометрах від Придністров'я. Власне, мене дуже довго питали, чому це відбувається саме в Молдові, чому стільки людей з'їхалися саме сюди. А Придністров'я – це одна з відповідей. Це справа в тому, що для Росії вона була першою точкою заморожених конфліктів, на якій Росія фактично створювала ці конфлікти. І ось зараз Кишинів приймає саміт і намагається до того ж, до всього іншого вирішити ще й цю проблему. Власне, на 2 вихідних дні оголосили серед робочої неділі у Кишиніві, перекрили головні дороги. Але, незважаючи на це, майже ніхто не висловлював якогось розчарування чи злості з цього приводу. Мешканці міста радше шоковані. Треба сказати, що дуже важлива, велика увага на саміті до президента України Зеленського, який серед гостей. З ним, власне, Майя Санду зустріла його першим, одразу ж провела 20-хвилинні переговори. І тільки після того пішла зустрічати всіх інших гостей. І до України така увага саме від президентки Молдови теж дуже зрозуміла, тому що саме Україна, яка зараз воює з Росією, яка
збирається воювати до перемоги. Для Молдови це головний союзник у вирішенні придністровського питання. На жаль, Київ дуже довго не давав жодних сигналів, що збирається цим займатися. Але от саме зараз прозвучало головне, прозвучав сигнал, що так, Київ не вважає чинний формат вирішення придністровського питання, в якому присутня Росія, можливим. Має бути інший формат, в якому точно буде Україна. Подробиці про це та про ті сигнали, які вже Україна діставала від західних лідерів, прошу подивитися далі. На безпрецедентному саміті в історії Молдови безпрецедентні заходи безпеки. Єдина змога для нас, журналістів, потрапити на винарню Кастельмімі, де відбувається саміт, це сісти о 6 ранку ось на такий потяг і централізовано туди доїхати. Ми останні, хто вільно рухався столицею Молдови. Варто потягу поїхати, Кишинів зупиняється. Літаки не літають, ключові дороги міста перекриті. Можливо, робити це було не обов'язково, але країна вперше організовує захід такого рівню. Сюди вперше приїжджає одночасно така кількість європейських лідерів. Відтак організатори дуже бояться помилок і перестраховуються. Для всіх жителів Молдови дуже важливий цей саміт, бо більшість хоче до Європейського Союзу. Може, вони і не готові до цього, але прагнуть цього. Кінцева зупинка нашого потяга – село Булбуака. Саме там розташована гламурна винарня Кастельмімі, куди запросили лідерів 46 країн. Але на цьому гламур закінчується. Переважно приватні маленькі будинки, закинуті багатоповерхівки і селяни, які прагнуть жити як за кордоном, але не вірять, що дочекаються. Там у них добре, а ми тут від голоду вмираємо. Думаєте, ми до цього Євросоюзу доживемо? Боже, поможи, мені вже 70, здоров'я б дожити до 2030-го. У місті ж прийому гостей все на найвищому рівні. Першим господарка Заходу, президентка Молдови Майя Санду, вітає українського президента Зеленського. Його приїзд тут ніхто не анонсував, але всі чекали. When we'll win, the war will stop. Війна закінчиться, коли ми переможемо. Росія може закінчити війну раніше, якщо забереться геть на власну суверенну територію з нашої землі. Вже друге лідери держав зустрічаються у такому форматі. Його вигадав восени минулого року президент Франції Макрон. Для більш легкого спілкування лідерів держав ЄС і між собою, і головно з партнерами. Мабуть, найзручніша для голів держав частина саміту – двосторонні зустрічі, на яких вони можуть краще порозумітися. Зеленський привіз сюди питання коаліції патріотів. Ще вранці колеги питали мене, йдеться про любов до держави чи все ж про систему. Теми ЗРК американського виробництва. До винищувачів ще треба дожити, і ми це зробимо обов'язково, не втратити багато людей. І тому дуже важливо мати захист. Чому патріоти? Тому що патріоти показали всьому світу, як це працює. Ми збиваємо будь-який вид ракет Російської Федерації. Щойно я поговорив з кількома прем'єрами та президентом Зеленським про тренування українських пілотів на винищувачах F-16. Ми узгодили графік цих тренувань. Польща допоможе в цьому Україні. Патріотів у нас, на жаль, занадто мало. Але я наголосив, наскільки важливо для всіх, хто їх має, ділитися з ними з Україною. Тут зібралося кілька досі непримиренних сторін. І амбіцією Макрона є створити майданчик, який мало-помалу створюватиме нагоду знайти спільні точки – як між Вірменією та Азербайджаном, чи Косово та Сербією. Дива ніхто не чекає, як не чекали його і від короткої розмови Зеленського з президентом Сербії, який засуджував рішення кримінального суду видати ордер на арешт Путіна та досі відмовляється запроваджувати санкції проти Росії. Але принаймні ця розмова відбулася. Він сказав мені, і я сказав йому, що ми маємо підтримувати територіальну цілісність країни одне одного. Нічого більшого я не можу розголошувати публічно. Меседж – єдині ліки від Кремля – це євроінтеграція та вступ до НАТО. Україна на власному досвіді доносила до готових слухати доволі потужно. Кожна країна, яка межує з Росією і не бажає, аби Росія її шматувала, має бути повноправним членом Євросоюзу і НАТО. Цьому є лише дві альтернативи – відкрита війна з Росією або спустошлива російська окупація.
Те, що за місяць у Вільнюсі Україна має почути від НАТО більше звичних запевнень, що рано чи пізно ми туди вступимо, визнає і головний ідеолог саміту Європейської співдружності. Я переконаний, що зустріч у Вільнюсі має надіслати дуже чіткий сигнал підтримки Україні та українцям. Я за те, аби це були потужніші, зрозуміліші і максимально чіткі гарантії безпеки. І ще одне питання, яке неодноразово ставили Зеленському, що не дивно з огляду на місце проведення саміту, це питання про Придністров'я. Зеленський запевнив, що без запиту Кишинева українські військові нічого робити з Придністров'ям не стануть. Однак наголосив, що вірить в вільну від росіян і єдину Молдову після перемоги України. З Кишинева Яна Слесарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини. Світло подорожчало за новими цінами, які встановив Кабмін. Тепер будемо платити за електрику в середньому на 250 гривень більше. Це перше значне здорожчання комунальних послуг від початку повномасштабної війни. Кореспондентка ТСН Іра Прокоф'єва поспілкувалася із державними чиновниками, експертами, проаналізувала ситуацію і стверджує, що на українців може чекати щонайменше ще один комунальний удар. Який саме? Давайте дізнаємось. Чому за світло треба платити більше? Це дуже проста аксіома. Чи врятують нові ціни від графіків відімкнень? Чи встигнемо до початку зими? І до якого нового комунального сюрпризу слід підготуватися? Підвищення тарифів на світло – це була найбільша комунальна інтрига сезону. Цього рішення чекали і боялися, відтягували як могли. І ось нарешті Кабмін постановив – від 1 червня за 1 кВт світла платимо 2 гривні 64 копійки. Це найсуттєвіше подорожчання за останні 10 років. Востаннє тариф змінювався 5 років тому. Після цього на нього не впливали ані пандемія, ані початок Великої війни. Але зараз кіловат подорожчав на гривню. Втім, і ця ціна далека від ринкової, стверджує член профільного комітету Верховної Ради Анатолій Костюк. На ринку підприємці вони купують електроенергію там за від 3 там, да, до 6 гривень, так, до прикладу. А домогосподарства, це на хвилиночку до повномасштабного торгу, це 17 мільйонів домогосподарств, вони споживали електроенергію по тарифу гривня 44 або гривня 68. А на кого лягала тоді ця різниця? Один для населення, інший для підприємств. Довгий час цю різницю компенсували дві державні компанії – «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Половину електрики вони продавали промисловості і бізнесу, половину населенню – в рази дешевше. Грошей більш-менш вистачало на всіх, але не зараз. У Нацкомісії з регулювання енергетики та комунальних послуг пропонували підняти ціну для населення в 2 етапи, щоб в результаті зрівняти з ринковою. В уряді вирішили інакше. Він все одно пільговий, да? Це все одно ПСО. Це мова не йде про те, що ми відпускаємо тариф до ринку. Якщо ми не зробимо цього рішення, або не зробили б, давайте так, цього рішення, наступної зими ми будемо без світла. Це дуже проста аксіома. Чому так? Нині усі енергокомпанії, які виробляють і транспортують електрику, несуть колосальні збитки через російську агресію. І мова тут не лише про руйнування. Значна частина наших генеруючих потужностей знаходяться в окупації. Тобто ці об'єкти не виробляють електрику для України. Відповідно, її не можна продати та отримати кошти. Як би сьогодні ми повернули Запорізьку станцію, ці питання би не виникали взагалі. Більше того, ми би трусили європейців відкрити максимальний експорт. А тепер подивіться, на що перетворив російський енергетичний терор одну з найбільших теплових електростанцій України. Вона постачала світло 3 регіонам. Тепер тут працює лише 5 частина потужностей. Решта побита окупантом і потребує ремонту. 17 років працюю, Такого руйнування ще не бачив. І те, що було, те, що за чим ми слідкуємо, на що ми робимо, дуже шкода. Таких руйнувань не зазнавала жодна енергосистема у світі. Енергетичний терор росіян фактично вивів зі строю усю теплову генерацію. Забрав половину теплоелектроцентралей, окупував 40% атомної генерації. Щоб уникнути дефіциту електроенергії і хоч якось відремонтувати ці енергоблоки до зими, потрібні гроші. Тільки на цей рік необхідно приблизно 3-4 мільярди доларів США, щоб просто підготуватись до осінньо-зимового періоду, щоб в нас була необхідна інфраструктура і генерація.
яка більш-менш стало надавала б можливість все надавати електроенергію населенню. Все це змушує енергетиків шукати різні шляхи для утримання ситуації під контролем. В останній день травня Нацкомісія з регулювання комунальних послуг відпустила ринкову ціну для бізнесу. Як поведе себе ціна на ринку, прогнозувати складно, але не треба забувати, що 40% ціни холодної води – це вартість електрики. Якщо вона зросте для бізнесу, нових тарифів на воду для населення не уникнути. Але й це зайвий раз свідчить, гроші на відновлення потрібно шукати не лише за кордоном, а й всередині країни. Багато хто думає, що зима закінчилася, а я схильний думати, що зима наближається. Подобається нам, це не подобається, хотілося б нам, не хотілося б, але цей крок є вимушеним і є необхідним. Цей вимушений крок обійдеться нам у збільшенні платіжки. В уряді порахували, воно зросте десь на 250 гривень. Новий тариф діє від учора, а отже платіжки, які отримаємо цього тижня, оплачуємо ще по старій ціні – гривня 68 або гривня 44. А вже в липні платіжки за червень по новій – 2,64. Причому нічний тариф – мінус 50% зберігається, також залишиться і система субсидій. Ірина Прокоф'єва, Олександр Романюк, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини. Примхи природи. Буря, що накрила сьогодні столицю, частково залишила без світла три райони міста. Зупинився й транспорт. Через обрив дротів, зокрема, не могла їхати міська електричка та кілька тролейбусних маршрутів. А дерева, що попадали на проїжджу частину та на авто, стали причиною заторів у різних районах Києва. Через негоду енергетики та комунальники перейшли у посилений режим роботи. Водночас киянам радять бути уважними, без потреби не виходити на вулицю, а якщо таки потрапили у негоду, триматися далі від лінії електропередач та дерев.